Якщо раніше голос Європейського Союзу у вирішенні конфліктів був як голос за кадром, який всі чують, але ніхто не прислуховується, то зараз ми бачимо, що ця роль Європейського Союзу актуалізується. Але, на жаль, Східне партнерство ще не той регіон, де Європейський Союз активно вирішує конфлікти. В рамках міні-проєкту Української національної платформи форуму громадянського суспільства Східного партнерства ми робили дослідницький проєкт. В рамках його тематики ми досліджували, яка ж все-таки є роль Європейського Союзу у попередженні, в регулюванні, а також постконфліктній стабілізації тих гарячих і заморожених криз, конфліктів міжнародних або інтернаціоналізованих, які відбуваються на території Східного партнерства. Тематика дуже цікава, але дуже неоднозначна. Чому? Тому що насправді є дуже багато питань до самої політики Європейського Союзу і, власне, до тих конфліктів, оскільки вони дуже різні. Наприклад, конфлікт в Придністров'ї, конфлікт Абхазії і Південної Осетії, те ж саме, як і на Нагірний Карабах, вони виникли ще до того часу, коли Європейський Союз себе вже вбачав і усвідомлював як глобальний актор, який має брати активну участь у попередженні і вирішенні конфліктів. Інша справа – конфлікт на Донбасі і окупований Крим, коли вже були створені і певні механізми Європейського Союзу, і напрацьовані вже певні підходи і досвід в інших регіонах, як Європейський Союз може реагувати. Це було проаналізовано. На жаль, не такі оптимістичні наші висновки, як ми б хотіли бачити, але все ж таки нам вдалося для себе зрозуміти всі ті механізми, які використовувались і використовуються Європейським Союзом. Якщо говорити про політичну платформу, то це дійсно є дуже багато заяв, які є частиною спільної зовнішньої і безпекової політики Європейського Союзу. Це є і санкції, це є і, скажімо, участь певних цивільних місій спостережних або консультативних на території країн Східного партнерства. Це і діяльність спеціальних представників щодо вирішення певної конфліктної ситуації, які були і в Молдові, і в Грузії, про які говориться, власне, і в Україні нашими окремими експертами. Тому ми подивилися, що з того всього може бути. Позитивним сценарієм і позитивним моментом є те, що попри низьке заангажування, як ми це бачимо з нашої сторони, Європейський Союз досить багато робить для того, щоб і фінансово підтримувати цю діяльність, і робити певні політичні кроки. Звичайно, звинувачувати сам Європейський Союз в тому, що він робить замало, для того, щоб конфлікти врегулювати, це, напевно, не зовсім розуміти саму етимологію цих конфліктів і, власне, сам інструментарій. Адже є і інші організації, такі як ООН, такі як ОБСЄ, то, власне, більше може питання бути до них, ніж до самого Європейського Союзу. Для України і, власне, для країн Східного партнерства ми можемо зробити декілька висновків, які для нас можуть бути кардинально важливими в контексті наступної перспективи Східного партнерства. Адже ми розуміємо, що в березні 2021 року буде проходити саміт Східного партнерства в Брюсселі, де будуть прийматися нові досягнення Східного партнерства, можливо, на 5, можливо, на 10 років. Отже, якщо говориться експертами про питання безпеки, то в форматі попередження конфліктів або врегулювання ми говоримо про те, що не все ж таки необхідна окрема міжурядова платформа Східного партнерства по безпеці. Чому? Тому що наразі діяльність відбувається в рамках окремої панелі. Це технічний рівень, але тут треба більше політичної ваги і політичної підтримки. Тому я думаю, що якщо б була спільна політична воля країн, наприклад, трьох країн, які мають угоду про асоціацію, можливо, плюс Азербайджан, які просували це на порядку денному Європейського Союзу, то ми могли мати певні позитивні зрушення. Крім того, коли йдеться про заморожені або гострі фази конфлікту на території країн Східного партнерства, дуже важливо спонукати країни-члени Європейського Союзу виробити спільне бачення до тих конфліктів, тобто їх інтернаціоналізувати в розумінні, що мають певні підходи бути спільними від Європейського Союзу. Вони і так є спільними в рамках певних інструментів. Наприклад, є фінансовий інструмент стабільності і миру, який використовується, власне, з 2014 року. До того був інший інструмент стабільності, де є певні гуманітарні проекти, які спрямовані на попередження конфліктів, а також їх вирішення. Але я думаю, що мусить бути загальне бачення, яке б вкладалося в інтегрований підхід Європейського Союзу до вирішення і попередження конфліктів. Такі стратегії є щодо окремих регіонів світу, але щодо
східного сусідства такого документу немає. Як окрема регіональна стратегія, яка б впливала на підхід до вирішення конфліктів на цій території, ми можемо просувати цей формат. Є ще інші моменти, які ми можемо рахувати, скажімо, подумати про спеціального представника ЄС щодо вирішення ситуації на Донбасі і щодо окупованого Криму. Саме таку пропозицію озвучують і експерти, і посадовці України. Я думаю, що дуже важливо вивчити досвід Грузії і Молдови. Якщо, скажімо, в кожному випадку це була не тільки посада Європейського Союзу, а й країни, яка делегує цього спецпредставника, це дуже впливає на якість роботи цієї людини і, власне, на його мандат. З іншого боку, досвід Грузії і Молдови, він різний. В Грузії була колізія двох спецпредставників з різними мандатами. В Молдові це було скоріше питання персонального підходу, хто краще працював і яка країна стоїть за тим або іншим спецпредставником. Звичайно, може йти мова про переформатування або мандату, або створення нової місії або в Молдові, або в Україні. Ми розуміємо, що той мандат консультативної місії, який є, він не зовсім те, що ми вимагали від Європейського, скоріше не вимагали, а просили Європейського Союзу в 2014 році. Тому зараз з розвитком нових підходів Європейського Союзу дуже важливо говорити і не забувати тему, що все ж таки можливо розширити або переформувати мандат даної місії, яка знаходиться в Україні, з тим, щоб поширити її діяльність на схід, скажімо, те представництво, яке створено в Маріуполі, щоб там був свій більш ґрунтований підхід до потреб людей, які проживають на Сході, і, власне, ті можливості, які б ця місія могла б генерувати за рахунок допомоги Європейського Союзу. В цілому, дуже цікаве дослідження. Я вас захочу його почитати, і ми відкриті до обговорення рекомендацій як в форматі в Україні, так, я думаю, що і в міжнародних наших коаліційних проєктах і засіданнях. Дякую.